Привіт, мене звати Олександр. На дворі листопад 2021 року. На жаль, в світі продовжує лютувати коронавірус, але це не привід сидіти вдома. І тому ми вчергове вирішили звернутися до туристичної агенції InTravel. І нам порадили обрати відпочинок на курорті Занзібару. Останнім часом Занзібар став відомим туристичним місцем, який на рівні із Мальдівами, Домініканою відвідує багато туристів. Багато хто вважає Занзібар окремою країною, проте Занзібар входить до складу Танзанії. Лише з 2005 року Занзібар отримав певну таку автономію, він має свій парламент та свого президента. Столиця Занзібару – місто Стоунтаун, відоме на весь світ завдяки тому, що в цьому місці народився відомий співак Фредді Меркурі. Для відпочинку ми обрали чотирьохзірковий готель Double Tree Resort by Hilton, який знаходиться в північній частині Занзібару. Саме в цьому місці вважаються найменші відливи. Як бачите, на теперішній час це вважається максимальний відлив. В порівнянні з ранком він становить приблизно метрів 5 або 10, тому комфортно навіть купатися і вдень. Майже на самому пляжі знаходиться ось цей ресторан, в якому відбувається сніданок, обід і вечеря. Ну і зараз подивимося, які є тут страви і чим тут смачним годують. Зверніть увагу, що під час карантинних заходів вся їжа знаходиться за склом. Взяли, набрали і закрили. Як завжди традиційно, на сніданок готують блинці, яєчню, омлет, вафлі і тости. У листопаді тут є наступні фрукти, це папайя, ананас, грейпфрут, банани і кавуни. Проживаємо ми в номері 223 і подивимося, як він виглядає. І так, відразу з лівої сторони знаходиться ванна кімната. Ось така душова комбіна, без будь-яких дверей, тому іноді, якщо плескатися, вода вилітає. Так, є рушники, два великих, два маленьких, кладуть, ну, як завжди традиційно, кондиціонер, шампунь і гель для душу. Сама кімната велика. Так, по порядку. З лівої сторони
є холодильник. До речі, він не поповнюється. Кожного дня ставляють по дві таких пляшки води. Є чайник, чашки, бачите, дезінфіковані. Кладуть каву, цукор. Є така шафа, трошки така підушатана, але це абсолютно не критично. Тобто такі полиці для зберігання речей. Ось таке ліжко. Бачите, як його прикрашають. Є сітка від комарів. До речі, вночі один літав, тому прийшлося включити раптор. Щодо розеток. Бачите, вже поставили такі розетки, які можна вмикати і наші європейські, але вони насправді тут використовується американська або англійська система, перепрошую, розеток. Є телевізор, до речі, україномовних каналів немає, тому можна зробити так. Або хто знає англійську мову, то можна зробити так. Є столик, фен. Фен потужний. Неабиякий дирчик. Працює гарно. Стілець. Тут ще один стілець. Є телефон. Є кондиціонер, вентилятор. Ну, все, що потрібно для гарного відпочинку. Ну і тут знаходиться балкон з таким видом на басейн і на океан. Ну а зараз ми подивимося, що дають на обід. Щойно ви побачили, як виглядає обід в ресторані-готелю Double Tree Hilton. І своїми враженнями хоче поділитися моя дружина Оксана. Послухаємо її враження. Всім привіт. Знаєте, що я хочу сказати? Відпочинок, Єгипет, Турція і країни такі, як Домінікана, Мальдіви і Занзібар, де ми зараз знаходимося, і в готелі Hilton Double Tree, дуже відрізняється. В таких країнах, як Туреччина і Єгипет, немає душі. А
там, де зараз ми знаходимося, якщо вийти за межі готелю, так, звісно, тут дуже бідно. Але люди дуже відверті і дуже щирі. Якщо навіть взяти харчування, ми звикли, коли ми приїжджаємо в Єгипет або в Туреччину, у нас величезні такі тацики з великою кількістю їжі і не завжди дуже якісною. А тут люди дивляться на те, щоб було все якісно. Вони зараз тобі нарізали фрукти, нарізали овочі, при тобі не залишається все це на завтра. В цьому є душа. Тут ви не знайдете олів'є або інші салати з інгредієнтів, які були з минулого, з вчорашнього, позавчорашнього дня, ну, з вчорашнього, давайте так скажемо, з вчорашнього дня. Тут такого немає. Якщо щось готується, який салат, він готується зараз, сьогодні перед вами. І в цьому є певний колорит. Коли ви заходите в ресторан, вам відразу здається, що господи, ну щось якось мало чогось. Але це зовсім не так. Тут все дуже якісно і все дуже з душею. Подорож в такі країни, вони досить бідні і не є такими, можливо, пафосними. Але тут настільки є душа, тут настільки комфортно і приємно, що ось цю атмосферу просто неможливо передати. І я дуже всім раджу, ви витратите ті самі гроші, якщо поїдете в комфортабельний готель, але там будуть черги на той же ж бар, у вас будуть черги в ресторані, буде багато людей. Тут ви побачите спокій, тут ви побачите атмосферу, тут буде зовсім по-іншому. Домініканна, Мальдіви, Занзібар. Ми дуже рекомендуємо. Це зовсім інший світ. Він дуже приємний. Зараз 15-та година, і це є найнижча точка відливу. Бачите, наскільки відійшов океан. Вранці він підходить майже до того пірсу. Ну і, на превеликий жаль, в даний момент тут знаходяться ось такі водорості, які можна було прибирати. Але невідомо, може за екологію хвилюються. Так виглядає пляж в обід. А так виглядає максимальний прилив. Це відбувається зазвичай вранці і ввечері. Тому при такому рівні океану купатися набагато комфортніше. Ну а поруч з готелем по правій стороні знаходиться рибацьке село. Як бачите, тут на місці виготовляють човни, там плетуть сітки, і потім оці десятки кораблів виходять в океан з надією піймати рибу, щоб потім її продати і заробити гроші для існування. You are from Zanzibar, yes? Ah, from Tanzania. Tanzania, okay. Yeah, from Milan. You are welcome in Zanzibar. Okay. Yeah, yeah. Готелю невелика, але відносно зелена. В порівнянні з тим, що за забором, то це взагалі можна сказати рай.
Якщо ви оберете цей готель, то ви зможете проживати в одному із 5 таких двоповерхових бунгал з дуже прекрасним видом на океан. Або ви зможете проживати в одному із таких 7 трьохповерхових корпусів. І всі вони, до речі, теж мають вид на океан. Ознайомитись зі стравами, які дають на вечері в ресторані. В номер, і нас чекала така несподіванка приємна. Зашторили вікна, розпустили сітку і підготували ліжко до сну. Дрібничка, але приємно. І так завершується наш відпочинок в готелі Double Tree Resort by Hilton. Ми тут провели 3 ночі. Щодо позитиву, хочу відзначити це те, що готель, територія дуже гарна, зелена, гарні номери, гарне харчування, все дуже смачно, дуже смачні страви, різноманітні. Єдиним можна відзначити мінусом готелі, це є такі трошки підстаркувати меблі. Все решта дуже гарно. Але враховуйте те, що територія готелю, вона десь приблизно 150 на 150 метрів, це є територія, яка дуже добре охороняється місцевою охороною, а ось за оцією такою стінкою починається справжнє занзібарське життя. Ця територія є громадською територією, тут можуть знаходитися будь-хто, місцеві жителі. От бачите, якраз зразу ось стіна між територією, між готелем і місцевими хібарами. Тут проживають місцеві, постійно до вас чіпляються, пропонують різноманітні екскурсії, різну їжу, морозиво. Будьте готові до того, що ви будете купатися ось так з місцевими мешканцями, з дітворою. Тобто це зараз ось двоє поплило, буває їх по 20 чоловік плаває навколо вас. Ось тут ввечері, коли відбувається відлив, збираються футболісти і проводять такі футбольні турніри. Будьте ще готові, може це комусь буде в таку диковинку, але будьте готові до того. Наприклад, учора ми коли сиділи ввечері після вечері на оцих качелях, які там ззаду, тут підійшов, де це сидять діти, місцевий, і справив свою природню нужду. До речі, це відбувається не тільки тут, а по всій території пляжу. Вони спокійно собі сплять прямо на піску, відпочивають. І абсолютно не переймаються, тому що все життя в Занзібарі відбувається під гаслом «Акуна Матата». Ні про що не паряться, насолоджуються тим, що пошле їм Бог. І всім вони задоволені. Для нас це іноді дійсно є дико, тому що країна дуже бідна. Але для них абсолютно це все влаштовує. Тому
Оце єдиний, мабуть, мінус Занзібара в плані такому порівнянні, якщо брати з іншими країнами, там, наприклад, Домінікана, Мальдіви. Але до цього треба бути готовими. Ну а ми залишаємо цей готель. Дякуємо місцевому персоналу за гарний відпочинок і прямуємо до нового готелю Ria Palace Zanzibar.